Ой, важко було, чесно, важко. Боротьба на полі. Олександрія билася, ми билися, іскри летіли, чесно, дуже важко було. Але нічого, старалися і грали, і моменти створювали, і могли забити в кінці. І не один момент створили, і багато, і в першому таймі, і в другому підвела реалізація, так можна сказати. Сьогодні була така традиційна львівська погода, дощ. І в таких погодних умовах як було грати? Ми таку погоду тільки й чекали. Краще, ніж під сонце грати за жара 40 градусів. Таке тільки й чекали, якщо чесно. Олександрія на тижні грала в Білорусі, була певна ротація. Наскільки от в плані фізичної форми боротьба у цих двох показників, наскільки вона сьогодні була відчутна? Не знаю, готувалися вони до нас, видно зразу, але боротьба була, що збатевані грали, билися там на полі, і тут так само билися, і було видно, що хлопці хотіли теж показати, що вони там не розслаблені приїхали сюди, а навпаки на настроєння на нас, тим більше вони ще не вигравали в цьому році, хотілося їм теж, напевно, виграти, але ми теж хочемо виграти, і це тільки для нас. Ми хотіли так само виграти, як і вони. Так що боротьба була рівна.